Ой, у Галі під вікном кучерява вишня, гей, гей, кучерява вишня. Прийшов Іванко, щоб Галя вийшла, гей, гей, щоб Галя вийшла. А Галя не вийшла, вийшла її мати, гей, гей, вийшла її мати. Ой, коли ж ти добре зять, то ходить до хати, гей, гей, то ходить до хати, то ходить до хати, сяде вечеряти, гей, гей, сяде вечеряти. Ой, спасибо за вечерю, я вечеря вдома, гей, гей, я вечеря вдома. Я приїхав одвідати, чи є Галя вдома, гей, гей, чи є Галя вдома. А є Галя вдома, та немає часу, гей, гей, та немає часу. Муку сіє, воду гріє, заправляє квашу, гей, гей, заправляє квашу. Її кваша не вдалася, гречаники ячні, гей, гей, гречаники ячні. Ходи, Іванко, покуштай, які вони смачні, гей, гей, які вони смачні.